Це центр олімпійської підготовки з традиційного карате. Він функціонує вже 32 роки. Сюди приїжджають з різних куточків світу спортсмени східних єдиноборств, аби підвищити навички та позмагатися. Крім того, тут на постійній основі проходять тренування спортсменів. Починаються вони японським привітанням. Також учні та тренерський склад обов'язково віддають пошану сенсеям. Це називається шомена. Це як алтар для каратистів. Тут традиційна зброя самураїв. Це наш тренер сенсей Савченко, це його тренер сенсей Нішияма. Від інших видів спорту карате відрізняється тактикою. Адже під час тренувань спортсмени намагаються звільнити внутрішню енергію та перетворити її в сильний удар. У цьому єдиноборстві важливий внутрішній стан людини та вміння опановувати емоції. Воно оригінальне, тобто майже не пройшло ніяких змін. Те, як передали нам перші сенсеї, які започаткували даний вид єдиноборств, стилю шотокан, традиційне карате, так ми його і надалі пропонуємо в оригінальному стилі. Саме єдиноборство складається з 27 ката. Це бій з невидимим противником. Тренер Ігор Сьомкін презентує нам одне з ката найвищого рівня, виконувати яке можуть лише володарі чорного поясу. В школі навчав сенсей Володимир Савченко. Саме він ще в радянські роки завіз традиційне карате в Україну і впровадив його в тодішньому Кіровограді. Було саме складне – це визнання цього напрямку в Україні. Тобто розвивати той або інший вид спорту можна тільки, коли він є офіційно визнаний на території країни. І отут треба було побудувати школу, спілкуватися з майстрами міжнародного рівня, вивчати цей напрямок, вчити наших інструкторів. Неодноразово у цей спортивний комплекс приїжджав і тренер самого Савченко, всесвітньо відомий майстер карате сенсей Нішияма. Сам же Володимир мріяв прославити Україну в цьому єдиноборстві, показати, що карате тут може мати потужну базу та висококваліфікованих тренерів. Його остання крапка в традиційному карате, він очолив Всесвітню федерацію традиційного карате. Розбудовувався центр коштом благодійних внесків. В закладі пишаються тим, що тут немає ні копійки державних коштів. Спонсори, власні кошти, батьки, небайдужі. І все, що ви бачите тут, і дизайн, і навіть проєктування чогось, навіть самого малого, це все робив Володимир Васильович. Втім, залишилось багато незавершених справ. Тренер пішов з життя на 64-му році через хворобу. Справу продовжили його учні, які наразі тренують дітей, дотримуючись всіх базових технік, яким навчив їх сенсей. А його дружина Лариса Савченко займається менеджерською роботою. Ми ніколи не казали про мінус, ми завжди казали про плюс. І для нього саме головне, щоб оце все працювало, щоб все це було, щоб ми не зупинялися не на хвилинку, щоб тренери працювали, щоб навчання продовжувалось, незважаючи ні на ковід, ні на ті страшні обставини, які ми зараз маємо, війну і все таке інше. Федерація не на секунду не прекращала працювати. Попри хворобу, команда на чолі з сенсеєм продовжувала організовувати чемпіонати України, міжнародні семінари та навчально-тренувальні збори. В Кіровоградській області продовжуємо його початок, то, що він започаткував після його смерті у 2020 році. Всім, ну, це дуже була сумна повістка, тому що для всіх, ну, це трагедія. Зараз наша черга вже передавати ці знання новому поколінню.
Зараз стіни приміщення прикрашають малюнки сенсея Савченка. Є й дощечки з іменами спортсменів, які отримали чорний пояс за часів його тренерства. Це понад 50 людей. Сам же центр об'єднав понад 2000 осіб. Тут є обладнаний зал для відпрацювання прийомів, конференц-зал, спальні кімнати на час зборів та змагань, вбиральні та їдальні. Зараз головна задача центру – вийти з традиційним карате на Олімпійську арену.